7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Загинула Аміна Окуєва, чеченка, яка боролася за незалежність України у лавах добровольців. Її вбили. Близько 9-ї вечора невідомі обстріляли автомобіль, в якому Аміна їхала з чоловіком Адамом Осмаєвим. Чоловік отримав кульове поранення в ногу. Влітку на них уже скоювали замах. Деталі у нашому сюжеті. Убивство сталося неподалік залізничного переїзду під Гливахою, де мешкало подружжя. Вони саме поверталися додому. Їхню машину обстріляли. Аміна Окуєва загинула одразу. До місця злочину ближче, ніж на кількасот метрів, правоохоронці нікого не підпустили. Можу підтвердити, що декілька годин тому на цьому місці вчинено вбивство. Один громадянин загинув, один лежить в лікарні. Його життю небезпеки немає. Щодо того, хто обстріляв авто Осмаєвої, правоохоронці небагатослівні. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Давайте теж це трошки пізніше. Місцеві жителі кажуть, як усе сталося, не бачили. Чули вистріли, все. Воно ж у кущах десь там стріляли, правильно? Ніхто нічого не бачив. Аміна Окуєва народилася в Одесі, пізніше мешкала у Москві та Грозному. В Україну повернулася під час Другої Чеченської війни. Закінчила Одеський медуніверситет за фахом хірургія. Зі своїм чоловіком Адамом, який в Україні переховувався від переслідувань кадировців, активно обстоювала ідею визволення Ічкерії від російської окупації. Осмаєва навіть звинуватили у підготовці замаху на Путіна. Із початком Революції Гідності Окуєва вийшла на Майдан. Там вона долучилася до афганської сотні самооборони як лікарка. Після початку АТО рушила добровольцем на фронт, а цього літа склала іспит на звання лейтенанта ВДВ. Біля лікарні, куди доправили Осмаєва, чергують правоохоронці. Ані рідних, ані друзів до нього не пускають. Товариші Адама й Аміни розповідають, замах був передбачуваним. Після першого покушення вони говорили про те, що покушення повториться, заказ відкритий, і вони все одно будуть жити в стані повищеної опасності все час. І варіантів, що повторне покушення не буде, вони не розглядали, в принципі. На текущий момент непонятно, що далі, так як Адам жив, і це говорить про те, що наверняка покушення на нього все одно буде повторятися. Це був не перший замах на Осмаєва та Окуєву. 1 червня під час нібито інтерв'ю на Подолі у Києві їх намагався застрелити агент російських спецслужб. Тоді Аміна, яка мала при собі зброю, поранила кілера і врятувала пораненого чоловіка. Після нападу парі надали держохорону, проте зовсім нещодавно її зняли. Зараз через обстріл автомобіля Окуєва і Осмаєва у Київській та сусідніх областях оголошено план «Сирена». Сергій Ружицький, Анастасія Старовойт, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». До подій на Сході. Інтенсивність ворожого вогню там дещо зменшилася. 10 обстрілів за минулу добу. В бою під Старогнатівкою на Маріупольському напрямку поранено одного українського бійця. Окупанти відкрили вогонь близько 9-ї вечора. У селищі Водяне під їхній вогонь потрапили житлові квартали. У штабі також повідомили про нову партію важкого озброєння, яку доправив на Донбас черговий російський конвой. Почастішили нічні вилазки ворожих штурмових груп. Про тактику російських найманців останніх днів розповість Ірина Баглай. Вона зараз на північно-західних околицях Донецька. Построїли новий дот прямо напроти нас. І питаються нас немножко відсюди видавитися, тих позицій. Зі стрілецької зброї з цієї вогневої точки бойовики обстрілювали українські позиції армійців і напередодні, посеред дня. Спочатку мілка стрілкотня, потім більш тяжко включається, і під кінець вже беха, міномети починають нас позиції наші обрабатувати. Ну, розсіюють, звісно, по позиціям. Віднедавна бойовики не лише змінили час у обстрілів, ніч на день, а й калібри. Противник став вестися поагресивніше. Гораздо чаще заводить тяжелую технику типа БМП. Часто ведет огонь из минометов, атапки и тому подобное. 82-е мины редко прилетают 120-е. Дуже часто зараз в день, там, з 2, 3 годин, 12 годин, ну, вже хаотичний порядок має. У них були навчання 14 вересня. Звідтоді вже, вони почали так і в день кошмарити, так нормально для них це. Чи обмежень ніяких немає, щось таке. Противник не змінився. Командир каже, за тактикою ведення вогню на околицях Донецька і у захопленому селі неподалік Пісків стоять ті ж самі так звані російські відпускники. Стріляють достатньо кучно, точно і з нормальним темпом огня. Є определений професіоналізм в діях,
регулярщиков. Там всегда работают по тактике, перенятой с советской армии России. Это типа темп огня техники тяжелой, минимум стрелкового, максимум крупного калибра и техники. Напередодні вогнем у відповідь нашим захисникам вдалось погасити атаку ворога. На західних околицях Донецька тиша. По обидва боки лінії фронту ведуться інженерні роботи. Українські військові відновлюють свої зрішечені укріплення, а бойовики риють траншеї ескаваторами вглиб до Донецька. Сам город роють хороший такий соединительный куб. Предположительно, по нём может проехать даже танк, ширина там капитальная. И работают они постоянно. Але найбільше дістається від ворога українським оборонцям на Авдіївській промзоні. Туди бойовики цілять із важкої артилерії. Вони виїжджають з нашої сторони, ми їх, звісно, не бачимо, тільки слухаємо. Ну, з нашого направлення. І лупашуть туди так хорошо, отчетливо, з аушками, блін, так капітально, по полчаса, по часу. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Машини по Нівеччині, дороги в заметах, села знеструмлені. Україну накриває стихія, урагани, вітер, зливи, а місцями снігопади. Негода наближається із заходу та рухається в бік центральних областей і столиці. Усі подробиці в наступному матеріалі. В Івано-Франківській області постраждав 8-річний хлопчик. Це сталося у селі Текуче. На дитину прямо на подвір'ї упало дерево. Зараз хлопчик у лікарні. У нього численні переломи і травматичний шок. Батьки змогли розпиляти той стовбур, бо він був надзвичайно важкий, непідйомний, і витягнути з нього дитину. Доправили в центральну районну лікарню. Стан дитини був важкий, такий, що вимагав лікування, був в спеціалізованій дитячій лікарні. Хлопчик зараз вже стабільний по всіх показниках. Ураган залишив без світла 14 містечок та сіл області. У гірських районах випав сніг, подекуди товщина його покриву сягає 10 сантиметрів. На перевалах працюють грейдери, чистять дороги і у Львівській області. На трасі Київ-Чоп шляхові служби посипають асфальт піщано-соляною сумішю. Поліція просить водіїв дотримуватися безпечної дистанції і не перевищувати швидкість. У самому Львові вітер сягав 35 кілометрів за годину. Сильні пориви валили дерева, деякі падали на припарковані автомобілі. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться, і не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб. У Чернівцях ураган завирував напередодні ввечері. Сильний вітер ламав гілля і навіть валив дерева. Одне з них упало на таксі на вулиці Садовій. Водія травмувало. Лікарі оглянули його і вже відпустили додому. Скарги були на головний біль в місцях забої, біль в грудному відділі хребта. Був ясен свідомості. При огляді патології з боку нервової системи черепних нервів не виявлено. Зараз у Чернівцях без електрики залишаються кілька районів. В основному приватний сектор. Обламані гілки пошкодили світлофори. Вітер позривав покрівлі з кількох будинків. Маса таких дрібних пошкоджень, дуже багато обломано гілля по місту, сміття розкидано, відповідно, зараз комунальники прибирають. Проблема така теж серйозна – це з освітленням. Через ураганний вітер у місцевому аеропорту не зміг приземлитися літак «Київ-Чернівці». Пасажири змушені були повертатися до столиці. За інформацією синоптиків, найближчими днями погода не поліпшиться. Катерина Сривкова, Ольга Паламарюк, Галина Якушко, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер». Кількість жертв урагану в Німеччині зросла до 3. Стихія вже вгамувалася, хоча наробила чимало лиха на сході країни. Паралізувала рух транспорту. Роботу залізниці на основних напрямках уже відновили. Повалені дерева і потрощені будинки рятувальники розбирають і досі. Негода вирувала і на іншому континенті. В австралійському Мельбурні зненацька посипав град. Очевидці кажуть, жодних попереджень від синоптиків не було. Стояв сонячний день, коли раптом уперіщив дощ із градом. Температура упала за кілька хвилин з 26 до 6 градусів. А згодом, на додачу до всього, місто ніби взяли в облогу блискавки. Одна з них ледь не поцілила у літак. Шовковий шлях відкрили Туреччина, Грузія та Азербайджан. Урочистості відбулися у Баку. У перспективі залізнична гілка має з'єднати ще й Китай із Європою в обхід Росії. А поки що новим маршрутом три країни планують доправляти близько 5 мільйонів тонн товарів на рік. У 2018-му стартують також пасажирські перевезення. На цю годину все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.